П'ятому президенту України Петру Порошенку повідомили про підозру. Він разом з адвокатом прийшов на допит до Державного бюро розслідувань, але замість допиту – підозра. Деталі читаємо на сторінці ДБР. Слідством встановлено, що народний депутат, який перебував у статусі п'ятого президента України, схилив військову службову особу, голову Служби зовнішньої розвідки України до вчинення злочину, а саме перевищення ним влади та службових повноважень, тобто умисного вчинення дій, які явно виходять за межі наданих йому прав та повноважень, вчиненого в умовах особливого періоду шляхом видання явно злочинного наказу. Допит же мав відбутися щодо ймовірного незаконного переправлення через кордон України картин відомих художників. Утім, підозру вручили, ймовірно, щодо начальника столичної СБУ, якого Петро Порошенко в 2018 році призначив першим заступником голови Служби зовнішньої розвідки. Адвокат Петра Порошенка запевняє, що це політичне переслідування і взагалі підозру повідомили незаконно, а тому вони відмовились її приймати. Це юридичний треш. Пані мені диктувала, якщо вона цю підозру підписала, повинна була особисто з повною відповідальністю доручати її Петру Порошенку. Замість цього послала якогось працівника, який не мав за собою навіть завіреної копії доручення. Опісля Петро Порошенко разом з адвокатом поїхали в офіс генеральної прокурорки, аби отримати підозру безпосередньо від генерального прокурора. Утім, за словами екс-президента, цього так і не сталося. Тим часом в ДБР заявляють, що вони про підозру повідомили і наполягатимуть на арешті Петра Порошенка.